чекали? Так, дахи, в нас є території в театрі, де є стелі такі з більшими проваленими кусками. Є кабінет, наприклад, в якому так трошки провисає стеля, тому що вже там довго про приміщення добре не дбали, але ми дуже вдячні місту, що виділили кошти на ремонти театру, і все буде добре. Ми маємо надію зробити максимум дій, можливо, навіть зреалізувати всі кошти, завершити, мається на увазі, повністю кошторис ремонтних робіт, це 10,5 мільйонів, і завершити цього року і всі фасади, всі дахи, для того, щоб можна було приступати до якихось внутрішніх більших робіт. Маємо ще малу сцену, яку хочемо привести до ладу, відкрити як такий більш вільний, відкритий простір, в якому теж зможуть мати можливість реалізовувати себе молоді митці, які є у Львові, які хочуть колективами працювати, але не мають де розвиватися. Такий швидше доступний майданчик для інших митців, де можна буде себе реалізувати. В принципі, цей театр, він є професійним, але то, як відбувається весь процес реконструкції, він більше нагадує аматорство. Тому я попросив підготуватися наступного разу, щоб можна було продемонструвати весь комплекс робіт, які треба зробити, розбити це по роках, щоб ми бачили і розуміли, скільки нам коштів треба резервувати. Тому що ця будівля знаходиться в аварійному стані. Тут треба і кошти, і зусилля, і розуміння, бачення всього процесу. Тому люди команди отримали, будуть працювати.